Друзі, перш ніж ми перейдемо до анонсу сьогоднішньою героїною, одразу хочу попросити вас підписатися на цей канал, тому що знаю, що є люди, які дивляться випуски, але ще не підписані. Поставити дзвоника, щоб не пропускати жодного інтерв'ю, поставити вподобайку, написати коментар у підтримку мого контенту. Ну і в кого є спроможність, можете донатити на наступні відео наживо. Карти є в описі до відео. І ставати спонсорами на нашому каналі за особливі бонуси. Всім заздалегідь вдячна і приємного перегляду. Чому продюсери часто відправляли наших акторів прославлятися спочатку в Москві? У мене «Універ» – єдиний російський проєкт. Те, що це сталося, це... Анна Хількевич, вона є прихильницею Путіна. Вони заручники режиму. Я теж не знаю, що б я робила, якби я була на їхньому місці. Як ти, працюючи в Москві, сприймала події на Майдані? Дуже шокуюче. Дзвонила, питаючи, чи з моїм чоловіком все нормально, тому що він теж ходив. Що тобі чоловік говорив, коли ти продовжувала зніматися? Тому що він воював на Сході. Ми чогось це не поєднували. Чи жалкуєш ти про те, що ти тоді не повернулася? У мене був контракт до 2015-го. Якщо, наприклад, тобі запропонують зніматися в українсько-російському проєкті? Я думаю, що це неможливо. А ти погоджуєшся, що культура – невід'ємна частина політики? Це відбиток того, що відбувається зараз у суспільстві. Ганна Кузіна – українська акторка, відома широкому загалу завдяки зйомкам у телесеріалах «Універ», «Копи на роботі» та «Пікнік». Вік 42 роки. Рідне місто Київ. Сімейний стан, заміжня, разом з чоловіком виховують 5-річного синочка Євгена. Про початок війни, виїзд до Франції та чоловіка в ЗСУ. А також про зйомки в російському серіалі «Універ», відверто про путінську позицію деяких акторів із цього серіалу. Як так сталося, що чоловік Ані воював в АТО з 2014 року, а вона продовжувала зніматися у Росії? Та про що нині найбільше шкодує? Відверта розмова на часі – далі. Як бачите, сьогодні у гостях у мене відома українська акторка театру і кіно Анна Кузіна. Дуже давно ви всі просили знайти Аню, записати з нею інтерв'ю, тому що Аня мегапопулярна акторка, особливо після «Універу», всі ми пам'ятаємо цей серіал, але про Аню дуже мало що відомо. І перш ніж перейти до подій сьогодення, Анюта, я хочу трішки дізнатися більше про тебе, як особисто. Добре, всім привіт, да, вітаю всіх, дякую, Аліна, що запросила. Аню, як так трапилося, що, маючи диплом журналіста, ти стала професійною акторкою? Я з дитинства мріяла бути акторкою, це було моє бажання, але, як часто це буває, батьки казали, що треба спочатку мати якусь професію, якою ти можеш заробляти гроші, а вже паралельно, якщо хочеш, або потім можеш шукати. Ну і насправді ми їздили з татом, я не пам'ятаю, чи я була в 11 класі, чи коли. Ми їздили в Москву, щоб розвідати у вузи, тому що я тоді хотіла вступати туди, що там сильна акторська школа. Але там на той час тільки було... Ну, треба було платити, тобто освіта була платна для іноземних громадян. Ось. І я поступала в Києві. В Києві я теж тоді хотіла на російськомовний курс, тому що він був дуже популярний. Він набирався раз на 4 роки до Рушковського. І я тоді вступала, але вже на той час я навчалася на другому курсі. Я навчалася в КПІ на поліграфічному факультеті, а на спеціальності літературний редактор, так. Ось. І я поступала в наш театральний вуз, але не вступила на той курс. На інші курси я тоді не хотіла вступати. І ось я продовжувала свою освіту, філологічну, можна сказати. Але паралельно я займалась, я була в студії «Чорний квадрат» спочатку. Це моя альма-матір. Ось. І через рік мене запросили в театр «Дах»,
Багато хто знає, дах Дотерс і дах Абраха, вони вийшли з даху, а ще колись, це було 2000 рік, десь так, тоді Влад Троїцький, він запросив у дах Володимира Миколайовича Оглобліна. Це наш український метр української сцени. Він був колись худруком Франка і в Харкові він працював. Ну, тобто це такий метр. Ну, театрали вони про нього чули. І тоді йому вже було за 80 навіть, але він був дуже ясного розуму людина. І ось він з нами працював, можна сказати, зі студійцями в театрі Дах і поставив кілька вистав там. І можна сказати, що це моя школа, ось чорний квадрат і дах, тобто така школа не канонічна освіта, а, як би мовити, практична. Ось. Зараз ти сказала дуже класну фразу, я хотіла вступати в Москву, тому що та школа цінилася, і в Києві я хотіла вступати на курс російською. От аналізуючи, чому настільки було популярним усе російське, чому продюсери часто відправляли наших акторів прославлятися спочатку в Москві, зніматися там, і вже маючи ім'я, вони поверталися сюди на зовсім інший статус, інші гонорари. Як тобі здається? Ну, до речі, щодо цього, що продюсери відправляли набувати ім'я і зовсім інші гонорари у акторів, коли вони повертались, я не знаю цього. Ну, на своєму прикладі у мене зовсім не так. Тобто, після роботи в Москві мої гонорари особливо не змінилися. Ну, тобто, як це сказати... Я можу пояснити, чому раніше всі хотіли, ну, тому що це було це центр, це було як імперія, як Радянський Союз. Так все відбувалося, це багато століть вже так відбувається, що якщо ти хочеш чогось досягти в кар'єрі, то тобі треба їхати там в Москву, я не знаю. Тому що на місцях да, воно не було так розвинуто, і наш театральний, і не було такої школи, ну, театральної, як в Москві. І тому багато людей прагнули навчатися там. Ну, і це я хочу сказати просто, це не тому, що хотілося в Росію. Це тому, що в нас, на жаль, да, такі були, як ми сказати, можна сказати, колоніальна держава і певний час дав все, що якщо ти хочеш якось розвиватися, отримати якусь специфічну освіту, ти мав їхати в Москву, щоб, ну, ти розумієш, щоб якщо ти хотів там якось реалізуватися в якійсь сфері. І цей курс теж, який був в театральному, там теж були якісь суперпедагоги, і всі казали, ну, що навчатися на ньому класно не тому, що російською, а просто тому, що там, ну, навчатися цікавіше. І, ну, це, на жаль, так, були такі реалії. Зараз ми все це переосмислюємо. Але, тим не менше, зніматися ти почала в Києві в 25. Так. Я подивилася, перша твоя роль була, коли тобі було вже 25 років. Для акторки, в принципі, це вже, знаєш, так, зрілий вік. От першу роль, як ти зараз згадуєш взагалі? Як потрапила в кіно? Я не знаю, про який ти кажеш фільм. Я вперше знялася, це був альманах українських короткометражок. І я знялася у короткометражці Аксінії Куріної. У нас була така короткометражка про Новий рік, така історія, казка. І ось це була моя перша зйомка насправді. І так, це було дуже хвилююче, тому що як такої освіти, а саме освіти роботи перед камерою у мене не було взагалі. Тобто це все-таки інша специфіка працювати перед камерою. Але, ну, для мене те, що це сталося, це
Це було дуже круто, тому що в мене в принципі освіти не було, ну, театральної, і в мене такий, він навіть досі є, іноді такий пробивається комплекс дилетанта, тому що я начебто іноді і не маю права цим займатися, тому що в мене немає освіти, розумієш? Ось, а після цього у мене була роль, може ти про неї, да, чула в такій комедії «З днем народження королеву». Я саме про неї говорила. Я знаю, що ти ще тоді паралельно працювала в «Інтерфакс Україна», це для тих, хто не знає. О, чудово, ти стільки про мене знаєш. Я підготувалася, мені просто, ти не повіриш, скільки підписників на моєму каналі реально просили про інтерв'ю з тобою. І я вже давно вивчала твою біографію, і коли я тобі написала, я думаю, ну погодиться, Аня, не погодиться. І тут ти так, мені було дуже приємно, що ти слідкуєш за моїми інтерв'ю і з задоволенням погодилася, тому знайомлю більше з твоєю біографією своїх глядачів. Аня, мені дуже приємно. Так, да, я певний час суміщала, і навіть я вже не пам'ятаю, коли королеву знімали, чи я вже покинула «Інтерфакс». Просто там був дуже зручний графік. Насправді мені там працювати дуже подобалось. Це не те, щоб я робила, працювала там від без виходів. Але і певний час, років три, в мене вдавалося все це суміщати, репетиції у театрі, тому що там графік 5 годин, тому що ти працюєш з текстом, це дуже важко, ну, ти не можеш вже, як це сказати, концентруватися, коли ти працюєш більше 5 годин, і там графік 5 годин. І були ранкові, вечірні зміни, і ми там мінялися кому як треба, і тобто певний час в мене це виходило. Але вже в якийсь момент стало важко суміщати, і я покинула так «Інтерфакс». Скільки ти працювала саме в Україні, знімалася, перш ніж потрапити до Росії? І як тебе запросили? От перша стрічка, як прийшла кастинг? Хто, можливо, із режисерів покликав? Вибач, я не зрозуміла. Як я потрапила в Москву? Так, саме так. Це універ. У мене єдиний проєкт, це універ, єдиний російський проєкт. І був кастинг, вони робили дуже широкий кастинг, вони робили його і в Білорусі, і в Україні, і приїжджала спочатку, ну, кастинг-директорка в Києві був кастинг, а потім запросили мене вже, ну, в Москву на кастинг. Тобто після першого такого передкастингу в Києві. І ну, був дуже великий кастинг. І так і потрапила. Потім я приїхала в Москву на кастинг, і мені сказали так, що мене затвердили. І це був 2011 рік. Це був доволі довгограючий проєкт. З 2011-го він знімався по 2018-й, і потім «Універ» 10 років по тому, вже в 2021-му знімався. От для тебе цей проєкт, чим він був? Тому що, я так розумію, ви постійно 24/7, там фактично, зйомки ж по-різному бувають. Бувають вночі, бувають вранці, бувають вдень. Я сама працювала в Москві до 2014-го, і дуже часто ми потрапляли на знімальний майданчик, і я бачила, як знімають ці проєкти, ну, тобто ці павільйони. Я зараз маю на увазі, оцей проєкт, актори, які були в ньому, це для тебе було що? Ну, це частина мого життя, без цього я його, мабуть, і не уявляю вже. Це, звісно, ми були дуже дружні, і це був період, ну, знаковий, звичайно, в моєму житті. Я не буду від цього відмовлятися. Це було, і я зустріла там багато людей, і так, графік був дуже щільний. Ну, там, звісно, з перервами, але так, ми майже дуже багато часу проводили разом. З ким із акторів із цього проєкту подружилася? От кого можеш назвати або могла назвати до 24 лютого своїми друзями?
О, ми підходимо до моменту. Я скажу так, це просто, ну, у зв'язку, тому що, ну, як для всіх нас, 24 лютого це така точка невозврата, і це дуже хворобливе насправді для мене питання, тому що, ну, я з усіма в дуже гарних стосунках, і в мене там справді багато близьких людей для мене, але з певними ми, мабуть, більше ніколи не побачимось. І, а з кимось я буду рада обійнятися. Але я не хотіла б називати імен. Ось, кожен зробив, ну, зайняв свою позицію певну. Хтось близько мені, хтось ні. І, але це все-таки для мене, як це сказати, ну, дуже були близькі люди, ми були дуже близькі, і я не хочу зараз, незважаючи на певні позиції, коментувати їхні рішення. Будь ласка. Можна я трішки прокоментую те, що я вивчила по соціальних мережах і взагалі по інформації в інтернеті? Я пролистала всі сторінки в інстаграмі, майже всіх акторів із цього серіалу. І скажу те, що я помітила. Ну, Анна Хількевич, одна із головних акторок перших сезонів, вона не приховує, що вона є прихильницею Путіна, і вона яскраво виражає це у всіх своїх діях, дописах. Єдина акторка, допис якої я знайшла в підтримку, єдиний допис її 35-річчя про те, що в неї мрія, щоб закінчилася війна в Україні, це Анастасія Самбурська. Більше я не побачила, я не знаю, з яких причин вони більше не публікували жодних дописів. Ти вже говорила в інтерв'ю на початку війни, що, можливо, люди бояться, у них є родини. Але, тим не менше, от ті актори, які зайняли таку яскраву пропутінську позицію, як ти гадаєш, чому? І чи будуть вони жалкувати, коли пройде час? Тому що вже 9-й місяць війни, і ми спостерігаємо, скільки відомих особистостей перевзуваються, просять вибачення в українців, ті, хто мовчали. Ну, я не знаю, мені важко так, тому що це на їхній совісті. Я теж над цим розмірковувала. Я не знаю, як їм далі з цим жити. Мені здається, може, більшість просто намагаються якось закритися від цього і просто самі себе не пускають в, як це сказати, у ту прірву. Тому що насправді іноді навіть так постає питання, що ви не зобов'язані щось казати. Але можна ж просто мовчати, і це теж позиція іноді, як ми вже бачимо. Але хтось не просто мовчить, а виступає, тому, ну, мені важко сказати. Я не уявляю собі, що вони відчувають і як вони на це йдуть. А ти розчарувалася в Анні Хількевич? Ну, це не про розчарування, це, я не знаю, як це пояснити. Може, ну, не знаю, як це не про розчарування, я може, слухайте,
Важке питання, мені це коментувати важко, насправді. Ну, ви були єдиною сім'єю, проєкт знімався 7 років, це дуже багато. Я знаю по колективу, я на телеканалі «Україна» працювала 5,5 років, і незважаючи на те, що закрили телеканал, ми все одно лишилися друзями, сім'єю, ми все одно переписуємося постійно. Я по собі зараз суджу, тому я і задаю тобі це запитання, коли... Ти з людиною спілкувався, там, ви пили каву, обговорювали якісь моменти, бо це неможливо, перебуваючи разом, все одно не впускати людину далі, ніж просто на знімальному майданчику. І тут трапляється 24 лютого, і, власне, напередодні Хіркевич почала свою позицію вже напередодні висловлювати таку яскраву, вона й ходила до Путіна там на всі його виступи, і вона хизувалася тим, що він десь на неї подивився. Я пам'ятаю, як це обговорювалося в мережі. І от, що це для тебе було? Людина, яка для тебе була близькою? Ну, є з цим жити, ми не спілкуємось, і мабуть, вже й не будемо. Може, ти знаєш, в мене просто, може, такий склад характеру, я завжди намагаюся поставити себе на чиєсь місце, ну, тобто на інше місце, як би я вчинила. І, мабуть, в неї є якісь, я не знаю, якісь цілі, чого вона так робить, я не знаю. Ну, а щодо інших, теж, чесно кажучи, ну, я так думаю, що більшість людей, ну, вони все-таки заручники зараз режиму. Ну, якщо ми зараз не кажемо про тих, хто виступає за путінський режим, але багато все-таки людей, вони заручники режиму. І я теж не знаю, що б я робила, якби я була на їхньому місці. Що б я могла собі дозволити, а що б я робити боялась. Чи лишилася у тебе? Чи лишились у тебе там близькі друзі, з ким досі підтримуєш відносини, переписуєшся, зізвонюєшся? Хто турбується, як ти себе почуваєш? Можливо, хтось допомагав матеріально? Так, у мене є друзі не тільки з універу, і є знайомі. Ну, дуже важко зараз після 24 лютого підтримувати зв'язок, як раніше. І деякі люди, ну, з Росії, мої друзі або знайомі, їм дуже страшно мені писати було, і вони зізнавалися, і незручно. Але так, в мене є одна подруга, ми періодично зізвонюємось. Вона, да, дуже співчуває, ну, як це не можна сказати, співчуває. Вона, як це сказати, в шоці від того, що відбувається. Є люди, які просто дізналися, що зі мною все в порядку, і більше ніяк мені не писали, більше на цьому наш зв'язок закінчився. Тобто були різні варіанти. Є такі, були люди, один актор, ми з ним знімалися, ну, він в Києві колись знімався, і він просто у відчаї, і він в депресії, він мені дзвонив, плакав, вибачався, хоча я чудово розумію, це та людина, яка завжди голосувала проти Путіна, яка ходила на демонстрації завжди. Ну, це ми зараз вже трошки до питання про хороших руських підійшли. Да? Тобто, ну, були різні випадки. А хто цей актор? Ти можеш назвати прізвище? Ну, я не буду, не хочу, да, якось компрометувати, може. Я просто до того, що, ну, що є різні люди. Я повернуся до питання універу ще, але хочу перейти вже до війни 24 лютого. Я знаю, що
в той ранок, коли розпочалася повномасштабна війна Російської Федерації проти України, я це повторюю в кожному своєму інтерв'ю, тому що ми не маємо цього забувати і маємо пам'ятати, хто напав на Україну і що насправді відбувалося. Геноцид української нації, який відбувається і досі. Власне, ти була на роботі. Розкажи, будь ласка, про цей ранок більш детально. Я тоді працювала, це ранок вдома на каналі «Дім», і у нас зйомка зранку, і о 5 ранку ми були на Довженко, ми працюємо на кіностудії Довженко, працювали, і почули вибухи, всі почали писати, що почалось, і все, у нас зйомку скасували, я побігла додому, вже почали машини туди-сюди їздити. Ну, я добралася, там мене підвезли, на щастя, з групи там на машині додому, тому що вже таксі неможливо було викликати. І у нас вже все просто було готово, тому що мій чоловік казав, що щось буде, і ще за кілька місяців. І, тобто в нас були готові наші тривожні валізки. І я приїхала додому, і ми сіли в машину і поїхали. Ми поїхали на Західну Україну спочатку. Ви вдвох з сином поїхали? Ну, ми поїхали з чоловіком, він нас супроводжував. З чоловіком та з моїм сином ми ще відвезли свекра там з Києва, ну, подалі трохи, до родичів. А потім ми поїхали на Західну Україну до друзів в Коломиї, там в них будинок мами нашого друга. Побули там один день, а потім чоловік сказав, що ні, треба, щоб ви їхали за кордон, ну, типу, їдьте за кордон. Мене просто так пощастило, в мене багато друзів за кордоном. І у мене близька подруга в Німеччині, і ось у Франції у мене багато друзів, і всі вони відразу в перший же день, що теж було дуже, дуже приємно і надихаюче, всі мені відписалися, що вони готові нас прийняти. І ми поїхали, це ми були в Коломиї, і був кордон ближчий до нас з Румунією, і ми поїхали туди. І пішки переходили з малим кордон, ну вже чоловік нас провів, і там вже був такий цей забор, через нього валізи, ми там з сином пройшли, чоловік нам перекинув наші валізи, попрощались. Яку країну врешті обрали, Німеччину чи Францію? Бо я знаю, що ти досконало володієш французькою. Ну, як досконало, я добре розмовляю, так, на доброму рівні, але опинившись у Франції, я зрозуміла, що не досконало. Ну, у мене і раніше не було ілюзій насправді. Все одно це ж все-таки мова, треба весь час розмовляти. Так, ми спочатку поїхали в Німеччину до моєї близької подруги, тому що, ну, я була дуже, як це сказати, дезорієнтована і не розуміла все одно, скільки все це триватиме. Я сподівалася, що, може, ми скоро зможемо повернутися назад. Але вже десь пройшло днів 10, і зрозуміли, що все-таки це буде тривати якийсь час. І я вирішила все-таки прийняти запрошення моїх друзів-французів, саме через те, що я все-таки розмовляю французькою, ну, що мені буде, ну, зручніше. І що там вже казати? І приємніше, ніж у Німеччині. Ось. Тому що все-таки Німеччина, в них це дуже, дуже суворо, і люди трохи суворіші. Вони консерватори. Вони по натурі консерватори. Я колись мешкала кілька тижнів в Німеччині, і я сказала, я б в Німеччині точно не змогла жити. Бо я така імпульсивна, емоційна, і мені врешті ближче там іспанці, італійці, французи ті ж. Так, так. І я ось прийняла запрошення моїх друзів, вони актори теж, і вони живуть у передмісті Парижу, в Сен-Дені. І ось ми спочатку поїхали, і ми поїхали до них. І жили у них десь півтора місяці.
А потім мені тут місцевий театр запропонував нам на все літо і навіть більше, на 4 місяці запропонував їхню гостьову квартиру. Тож ми потім жили там з сином. І залишаємось поки що тут. А ви платите щось? Ви стали як біженці, я не знаю. Що там у Франції? Так, так. Так, ми отримали статус біженців. Він тут дається на півроку, і треба кожні півроку його поновлювати. Ось в нас був на півроку, і я поновила, ну, у вересні поновила знову на півроку. Якщо не секрет, тому що зараз будуть питати підписники, багато хто і досі, знаєш, сидить на валізах і не знає, що робити, у кого маленькі діти, тому що у нас же ж щодня загрози, то по понеділкам ракети прилітали, потім цей карлик лякає ядерним вибухом, ну всі ми сидимо, а на валізах будемо відверті, хто лишився в Україні. Так, так. Якщо, наприклад, хтось зараз надумає їхати до Франції, поясни більш детально, будь ласка, з чим чого варто очікувати? Які виплати? Куди потрібно йти? Ну, наскільки я знаю, ну, це в усіх європейських країнах набагато більше шансів знайти житло і, ну, і спокійніше влаштуватися, навіть і в родині. Це якщо ти їдеш не до столиці, а десь у провінцію. Тому що ось тут там в Парижі, в передмісті, це неможливо знайти нічого, ну, де жити. Це тільки якщо хтось запросить до себе. Але теж тут люди запрошують сім'ї, але ну скільки там можна пожити? Ну, 2 місяці, ну, в сім'ї просто. Навіть я тут знаю, хто, ну, у кого жили біженці. А потім все-таки всі відчувають вже якусь напругу. Тому, ну, це не порада, а просто, що якщо кудись їхати, якщо їхати не в багатолюдні місця, то буде легше знайти прихисток. А тут так можна отримати допомогу, це тут треба реєструватися, тут в префектурі отримуєш статус біженця, ну, тут все це вже все це поставлено на рельси, так, спочатку було таке все. Ну, тому що вони не очікували, це ж теж такий потік. А зараз можна знайти, отримати інформацію всюди, є на інтернет-сайтах, як все це робиться. І можна отримати допомогу на місяць. Вона, звісно, не покриє витрати на квартиру. Тобто ми зараз знімаємо квартиру, але це ми знімаємо завдяки моєму чоловікові. Ну, тобто. Це він нам пересилає гроші, щоб ми могли знімати. Тут можна отримати ось допомогу, яку теж треба оформлювати дуже довго. Тут дуже довго, тут вже багато про це говорили, що в Європі дуже велика бюрократія і треба дуже багато писати, листів, дзвонити. Ти зараз, знаєш, багато з тих, хто мріяв завжди про Європу і туди тягнувся, повертаються звідти і кажуть, Боже, та в Україні набагато краще. Боже, та ми ніколи не знали. Ми все, ні на що не проміняємо свою рідну країну ніколи. От ця війна, мабуть, треба була багатьом для от такого порівняння. Так. Але з іншого боку, тут, звісно, дуже багато привілеїв і біженцям надається, і страхування, наприклад. Тобто все це, ну, якщо ти оформлюєш все це обов'язкове страхування, то ти тут безплатно лікуєшся. І, ви вже отримали страховку з сином, правильно? Так, так. Угу. А скажи мені, будь ласка, от мені цікаво, ти сказала, що чоловік пересилає на квартиру, скільки в середньому коштує оренда квартири, і скільки ти ж як мама 5-річного синочка, я знаю, що у кого є діти, там якісь більші нарахування йдуть, от скільки ти отримуєш? Скільки платиш на квартиру і скільки отримуєш? Як ми отримуємо 540 євро на двох, це допомога, і ще ж страхування. Тобто безплатна медицина, і плюс 75% знижка за проїзд. Тобто в мене проїзний, да, і це дуже круто. Ну, ось в Парижі метро, в тому Парижі передмістя, ось проїзний тут є такий.
Ну, ось з квартирою, але це мені просто треба цим зайнятися, тому що квартиру ми ось тільки, скільки ми другий місяць живемо в квартирі, саме за яку платимо. І десь мені може покрити, якщо все це мені вдасться зробити, то десь покриють мені, ось в мене квартира виходить 900 євро, і десь мені мають покрити 400 євро. Тобто вона мені буде обходитись, якщо все вийде, у 500 євро. Це при тому, що ти мешкаєш у передмісті Парижу, правильно я розумію? Так, так. Розраховуйте, дорогі друзі, хто збирається до Франції. Тут дуже дорого, це факт. І тут дорого, і дуже важко знайти квартиру. Тут ще такі специфічні закони, це ми насправді навіть не вибирали. В нас перший варіант, ми за нього вхопились, тому що тут такі закони специфічні щодо квартир, які повністю на боці орендаря. І, наприклад, якщо ось людина заселилась в квартиру, а через якийсь час вона скаже, все, в мене немає грошей, я не можу платити, то хазяїн не має права її виселити. Тобто, ну так, він може подавати до суду, все це може там розбиратися, але все одно люди можуть залишатися в квартирі і жити там, тому що вони сказали, ми не будемо платити. І ти не можеш ніяк його виселити. І тому, як це сказати, люди, які здають квартири, вони в них дуже великий список вимог до потенційних орендарів. Це й має там бути зарплата в 3 рази вище, і там якась суперробота. Ну, тобто, такий список серйозний. І тому тут здебільшого тільки теж по знайомих можна знайти квартиру. Тому що якщо ти просто будеш шукати квартиру, це дуже важко. А ось так сказали, там той передав, ну, як у нас і вийшло. Тобто, наш Боріс, чудовий, його звати Боріс, але наш власник квартири, ну, він просто погодився, він знає, що ми біженці, і звісно, що в нас немає, немає зарплати, тобто просто він повірив на слово. Я знаю, що ти займаєшся зараз волонтерською діяльністю активно. Окрім волонтерської діяльності, чи маєш ти вже якийсь заробіток? Чи знайшла за цих 9 місяців, можливо, там підробіток? Слухай, волонтерська діяльність – це дуже голосно сказано. Ти закривала збори, ти маєш велику аудиторію в Інстаграмі, я знаю, що ти об'єднувалася з іншими акторами, які виїхали. Тому те, що ми можемо, знаєш, для всіх волонтерська діяльність – це голосно, гучно звучить, але тим не менше, кожен робить по мірі своїх можливостей. Ну так, звичайно, я можу, до речі, про це трошки розказати, з ким я співпрацюю, теж поділитися з якимись чудовими людьми я знайома. Я тут порозсилала резюме, знайшла агентку. Ось в мене агентка, паризька з'явилась. І в мене було 2 кастинги вже, і я виграла один, але це був епізод, у мене була одна сцена у французькому серіалі. Слухай, нічого собі, українські актори у французькому серіалі. Я вважаю, що скоро про українських акторів дізнається весь світ. Ой, ну не знаю, тому що, ну, я розумію, звісно, що це теж така в мене зараз специфічна позиція, тому що в будь-якому разі, як би я не розмовляла, все одно, ну, від акцента мені не позбавитися, я не знаю, скільки я тут маю прожити, щоб у мене не було акцента. Тому все одно... І в мене й була роль теж українки, тому я, ну, емігрантки, тобто я могла говорити з акцентом. І друга роль, на яку я пробувалася, це теж була роль українки. Ну, тобто все одно я можу розраховувати на специфічні ролі, не на всі. Це зрозуміло. Ти хотіла розказати за прекрасних людей, з якими ти познайомилася, які тобі, я так розумію, з якими ви волонтерську діяльність разом ведете? Так, так. В мене є один чудовий, я зараз вже можу назвати його друг,
Це військовий старший, це просто така людина дивовижна. Ми з ним познайомились в Києві, він працював, він був тренером, і у нього були просто супер тренування, найсуперовіші тренування, які в мене колись були. Я ще розповідала чоловіків, що в мене тренування, як у ізраїльського спецназу. Що я як це, ізраїльський, масадовські тренування у мене були. А потім виявилося, що він так мені розказав, друг, що він жив в Ізраїлі, він теж ще у нього є ізраїльське громадянство у Саші. Але потім вже, коли почалась війна, і ми з ним почали спілкуватися набагато більше, тобто ми були в соцмережах, і виявилося, що він служив і у французькому легіоні, і у ізраїльському спецназі, і що він воював за Україну після 2014-го, що він був у полоні тоді півроку. І зараз він пішов, він як в інтернаціональному легіоні воює за Україну. І він теж у нього вже було поранення. Він відійшов від поранення, повернувся. Їх там, він пережив вже таке. І паралельно з цим він ще заснував фонд, який займається евакуацією людей з півдня України. І ось він просто мене надихає. Я так думаю, якщо є такі люди, то ми точно переможемо, і я просто, я у захваті. Ось, і я просто здебільшого допомагаю йому і його фонду. Іноді, коли спочатку було багато, коли тільки почалось, багато мені писали, я з кимось, тоді дуже багато було запитів на бронежилети. І теж там щось з бронежилетами шукали, де краще, де купити. Хтось там знав. Мені підписники там писали, хто займається бронежилетами, що вони там можуть зробити їх. Тобто це ось така була діяльність. Я спочатку, просто по наїтію, все це читала своїх підписників, хто мені там що писав і хто у кого були які запити. А потім поступово вже якось так вийшло, що саме ось якщо щось з Сашою співпрацюємо, або якщо треба для бригади мого чоловіка, тобто в мене так вже такі. Для близьких, можна сказати. Тому що я все одно не можу, в мене навіть зараз просто дуже важко збираються гроші, не так, як на початку. Тому що я розумію, що всі донатять всюди, і дуже важко щось зібрати, тому я так більш сконцентрувалася. Ми потрохи перейшли до особистого. Ти доволі закрита людина, ніде немає інформації про твого чоловіка, про твого сина, ні імен, нічого. Чому стільки років тримала це все за сімома замками? Власне, перше інтерв'ю, яке я знайшла на початку війни в мережі, ти там хоча б трішки пролила світло, хто, що, де. До цього ти взагалі не коментувала свого особистого життя. В мене просто це не те, що це просто моє особисте життя, і мені хочеться його залишити особистим. Це суто з цієї причини. Давай трішечки поговоримо, що куди пустиш мене, да? За які межі? Добре. Давай так домовимося. Ти, якщо щось ти не хочеш відповідати, ти мене одразу стопай. Ти сказала, що твій чоловік ще після 2014-го призивався і воював на сході. А коли ви познайомились, якщо не секрет, і одружилися?
Ну, у нас дуже довга історія, тому що ми знайомі ще з інституту, і ми навіть колись зустрічалися в інституті кілька місяців, це в КПІ, на поліграфічному. Він тоді був на теж на цьому факультеті навчався. Ось, і ми тоді навіть кілька місяців зустрічались, потім ми розійшлись. Але ми не розійшлись там якимись ворогами, і ми іноді бачились. І, тобто були в полі зору там одне одного, може там раз на кілька років, ну так, ну бачились. І ось ми зустрілися, можна сказати, відновили наші стосунки. Це був якраз Майдан. Я тоді працювала, да, в Москві, і в мене були зимові канікули, я приїхала в Київ, і щось таке трапилось, що нікого не було з моїх друзів, і ми з ним щось писались, типу, а ти вільний, так, а ти, ой, давно не бачились, типу, може, сходимо на Майдан, давай. Це все ще до цих страшних подій на Майдані 2013-го. І ми пішли на Майдан, і якось так прогулялись, і закрутилось все знову. Скажи мені, будь ласка, як ти, працюючи в Москві, тоді сприймала події на Майдані, які відбувалися? От уже, мабуть, ті страшні події, які відбулися після 2013-го. Розстріл цивільних. Так, так, ні, так, це було, ну, це було, да, дуже шокуюче, тому що і ми самі там були, і дуже багато моїх друзів були на Майдані. І потім я просто дзвонила, питаючи, чи з моїм чоловіком все нормально, тому що він теж ходив, ну, зі своїми друзями, вони весь час ходили на Майдан. Це було, ну, дуже, звісно, як це сказати, ну, переживала, звісно. Дивися, вже тоді, у 2014-му, дуже багато людей зробили свій вибір. Я також зробила свій вибір, фактично. Я повернулася в 2014-му, в грудні, до України. І все, на цьому моя історія роботи в Москві, я була спецкором від СТБ, вона закінчилася. Чи жалкуєш ти про те, що ти тоді не повернулася? Чи ти не могла повернутися, в тебе був контракт? Як це все відбувалося? У мене був контракт до 2015 року, да. І я потім повернулася, ну, тобто вже у 2015-му. Чи так? Ну, як сказати, так, мабуть, я б себе зараз відчувала набагато краще. Ну, я так думаю. Я б себе відчувала набагато краще, але ти бачиш, я не можу сказати, що я потім сприймала ці рішення. Все одно мені важко давалося, ну, але там кого це хвилює. Ну, якось все одно ти думаєш, це люди, це не. Це моя близька команда. Тому приймала такі рішення. Ну, ось, 24-те розставило. А як, до речі, твоя близька команда реагувала на події Майдану, війну на Сході у 2014-му? Чи обговорювали ви оці політичні моменти, які відбувалися? Так, дуже підтримували. Ну, тоді ніхто не казав, ніхто мені не казав ні про Крим наш, і всі казали так, що це жахливо, бла-бла-бла. Ось, тобто, ну, в мене, у моєму оточенні не було людей, які б все це підтримували, ну, дії Росії. А ви з чоловіком коли побралися? В якому році? У 2014-му. Тобто у вас так швидко все закрутилося в 2013-му, і в 2014-му ви вже побралися? Так, так, ми ось тоді ми прогулялись по Майдану. Він мені запропонував, а чи не почати нам знову. Я подумала,
хвилину і сказала, а чому би ні? І ми б якось тоді через півроку вирішили, що нам вже тягнути. Ну і правильно, життя надто коротке, да, щоб відкладати такі приємні речі на опісля. Що тобі чоловік говорив, коли ти продовжувала зніматися? Тому що він воював на сході, в АТО. Як ви це обговорювали вдома, коли ти поверталася зі зйомок до Києва? Ну, він мені казав, що це твоя робота, це твоя кар'єра. І ну, він, можна сказати, ну, мене підтримував в тому, що тоді ми чогось це не поєднували. Якось так. А ти могла тоді уявити, що та війна, яка розпочалася у 2014-му на Сході, що вона матиме через 8 років такі страшні наслідки, які зараз переживає вся Україна і весь український народ? Ні, звісно, ну, звісно, ні. Ну, звісно, ні. І я думаю, що ніхто цього не очікував і не міг собі уявити. А твій чоловік одразу пішов в ЗСУ, коли вас відвіз? Так. Я так розумію, що розголошувати інформацію якусь детально не можна, але тим не менше, зараз, коли ви з ним на зв'язку, як часто зв'язуєтеся? І от хоча б там трішки, що він розповідає, яка обстановка, наскільки, знаєш, із перших вуст, тому що ми чуємо чи не щодня від експертів, що все скоро закінчиться, але хочеться від людей почути, які там, на передовій. Ну, він мені якихось подробиць не розповідає прямо зовсім. Я знаю, що він офіцер, і він як військовий психолог. Ну, типу, там. Але в них було дуже гаряче влітку. І якихось ілюзій ніхто там не, як це сказати. Ну, що він каже, що це надовго. І там різні настрої, наприклад, у них теж, вони вже дуже втомилися, тому що, ну, ось його, як це сказати, загін, чи, я не знаю, батальйон, да, вони з, ну, з початку війни, в них ще не було відпусток, це ось у мого чоловіка може бути відпустка десь от скоро. І він казав, що там, ну, люди були деякі дуже стомлені, і різні ситуації, я так розумію, ну, пов'язані з цим, з втомою, що хтось там і до лікарні когось відвозили, тому що не витримували люди. Ну, дуже було важко психологічно іноді. Ну і плюс, звісно, весь час, ну, якісь втрати, як це сказати, близьких, хто з тобою воює, тому що вони ж все-таки весь час, ну, в такому стресі. Коли у чоловіка буде відпустка, чи плануєте зустрітись? Можливо, ти поїдеш до Львова? Я так розумію, що його, ну, не пускають, він військово зобов'язаний, але ти можеш поїхати на кілька днів. Так, але це ось теж складне питання, тому що він не хоче, щоб ми поки що поверталися в Україну, і ми поки що не знаємо. Ну, він, типу, що все одно, ну, загроза, і щоб ми з сином не потрапили раптом в якусь бомбіжку. Тому поки що не знаємо. Ти зачепила тему.
Подивимося. Ти зачепила тему ментального здоров'я військових, але зараз всім дуже непросто і дуже важко. Знаю по собі, я коли перші 5 місяців там знаходилася на заході України і приїхала, побачила свою сім'ю, мені було дуже важко, тобто я 5 місяців їх не бачила, а ти вже 9-й місяць фактично знаходишся в іншій країні. Вдвох з сином. Наскільки важко, що рятує, наскільки ти його підтримуєш, наскільки він тебе підтримує, тому що 5 років, в принципі, це вже дитина, яка розуміє, що відбувається, розуміє настрої, які навколо. Звісно, настрій такий качелі весь час, але водночас я розумію, що ми нічого такого жахливого не переживаємо, і, як то кажуть, є, що тут здалеку. Ще багато мемів на цей випадок, що тут здалеку іноді ми: «А, що там у вас, що там у вас?» А ми батьки: «Та нормально все, що, ну, щось там десь бахнуло». Є такі меми, може, ти бачила, там така собака, така чорна, а внизу такі сови перелякані. І ось ця собака, ну, ось це приблизно, я ось ця сова. Ось, а в мене вже вся моя сім'я в Україні і батьки. Ось, і тато мені: «Нормально все, не хвилюйся». Мама: «Нормально, їхала на роботу, в метро пересиділа». А вони в Києві знаходяться? Так, так. А в тебе ще брат є, Юрій, на 10 років молодший. Він чим займається? Так, так. Він працює в Києві. Він спочатку волонтерив, був у Львові. А зараз працює у нього, ну, відновилася його робота. Він працює. Син у тебе почав ходити до садочка у Франції, так? Так, да, так. Він вже французькою розмовляє. Ось іноді звертається до мене вже французькою. Це дуже смішно. А як звуть сина? А як сина звуть? Євген. Боже, яке гарне ім'я. Євген. Вперше, ексклюзив. Анна Кузіна назвала ім'я свого сина. А то всі знають, що у Анни Кузіної є син 5 років, а як звуть, ніхто не знав. Анечка, от ти сказала про родину трохи. Вони завжди лишалися в Києві? Тільки брат виїжджав до Львова? Чи вони на початку війни також виїздили? Ні, був період, коли моя мама, моя бабуля, це мамина свекруха, моя тітка і моя двоюрідна сестра, був період, вони десь наприкінці березня поїхали до Польщі, до маминої подруги. І там вони провели 2 чи 3 місяці, вони повернулись десь у червні. Тобто, да, вони виїжджали на якийсь період, там була можливість, просто бабуся спочатку не хотіла нікуди їхати, це взагалі теж, я не знаю, як вона все це переживає, тому що вона все це переживає вдруге. Вона була дитиною, коли вони з Києва евакуювалися, ну, під час Другої світової. Тому вона на початку сказала: «Я нікуди не поїду», ну, але потім все-таки там було зручно, ну, поїхати відразу з Києва за кордон автобусом, ну, без якихось там пересадок. І тому вони, ну, поїхали все-таки. Але там вони дуже втомилися, тому що це ж, ну, дорослі люди, всі разом, тут в них у кожної своя квартира, свій дім. І, ну, і мамі треба було повертатись на роботу, і вони вирішили повернутися. І ось. І десь вони в червня, десь вони вже в Києві всі. Я ще хочу трішки повернутися до універу. Mm-hmm. Я говорила, що повернуся mm-hmm. до цієї теми. А у 21-му mm-hmm. році, коли ви знімали продовження «Універ 10 років по тому», mm-hmm. вже, власне, все йшло до цієї війни, і ти говорила про те, що ви готували тривожні валізки, чоловік попереджав. Ви вже розуміли, що ця війна неминуча. Які тоді були настрої на знімальному майданчику? Ну, це знімалось насправді раніше, це знімалося в 2020 році. Ну, тобто, тоді начебто не було таких настроїв. Ну, і
З ким я спілкувалася? Ні, навпаки, якщо казати про знімальну групу, якщо казати про всіх, хто працював, всі навпаки, там молодь особливо, вони про Україну завжди, вони казали, вау, Україна, ви такі просунуті, ви такі продвинуті. Ну, тобто там навіть було на рівні і там і операторська група, вони там знали наших всяких, ну, наших, я не знаю, операторів там і якісь роботи і все. І там гримери, вони там всі в захваті теж, тому що в нас же стільки всяких шоу. Тобто, якщо ми говоримо просто про такий побутовий рівень на рівні спілкування людей, ну, цього не було ні якоїсь напруги, і щоб хтось там мені щось казав, там, що Крим наш, а ви хахли, ну, такого не було ніколи. Дивися, ти знімалася з дуже багатьма відомими акторами російськими, Євген Стичків, я по фільмографії твоїй зараз йду, Паша Майков, до речі, хоча у нього коріння, наскільки мені відомо, з України, можу помилятися зараз, можете мене поправити, але я його колись писала, по-моєму, з України якраз, із Києва, потім Гарік Харламов, от із цих людей... Хтось виходив на зв'язок, тому що я прослідкувала, знову ж таки, їхні соціальні мережі. Багато хто взяв паузу таку довгу і не викладав взагалі ніяких дописів після 24 лютого. А багато хто через там півроку почав викладати дописи, ніби нічого і не сталося. Знаєш, там життя продовжується, життя триває. Ні, ну з ними, по кого ти з Пашою, з Женєю, в нас не були такі стосунки. Тобто ми так не спілкувалися в останні роки, принаймні, скільки там, років 5 ми не спілкувалися зовсім. Ну і вони мені не писали. Ні. А з Гаріком Харламовим ви не списувалися? Ні, так а з Харламовим у мене там щось було кілька скетчів. І ми з ним навіть не спілкувалися, тобто тільки це були такі зйомки. Тобто в житті я з ними, ну, ні з ким не спілкувалася, не товаришувала. Правильно я зрозуміла, тому що я подивилася, що ти підписана на Анастасію Самбурську, що ви з нею продовжуєте спілкуватися? Ні, ми не спілкуємося. А з ким? Ну, це просто, вона мені не пише, я їй теж не пишу. Але не відписалися поки одне від одного. А з ким, можливо, із відомих акторів продовжуєш спілкуватися попри війну? З Араратом. Ще раз, я просто не так... З Арарат Кісян. Він взагалі що говорить про цю ситуацію? Я не буду коментувати, тому що не хочу ніяк без подробиць сказати. Я так розумію, що він підтримує українців. Цього достатньо, цього буде. А тепер, закриваючи тему російських, так як ти сказала, ми потрохи підходимо до хороших русських, наскільки ти взагалі вважаєш, що це колективна відповідальність? Бо я дивлюся, от по подіям останнього місяця, там уже Земфіра на 9-й місяць зі сцени заговорила, що їх страна веде страшну війну проти українського народу, вбиває українську націю. Ну, тобто, на 9-й місяць дуже багато хто почав реально називати речі своїми іменами. І я впевнена, що чим далі, тим більше буде з'являтися таких людей. Ну, це знаєш, якщо прослідковувати події Другої світової і Німеччини, вони ж також всім усвідомили свою вину. Це колективна відповідальність, чи врешті винна тільки влада у тій війні, яка відбувається? Я не знаю, це складне питання, тому що, ну, з одного боку, насправді є багато людей, які завжди виступали проти цього режиму і завжди про це говорили, наприклад, я не знаю, Лія Хіджакова, ну, і там Андрій Макаревич.
Тобто є люди, які, ну, в них позиція була однозначно дуже давно. Чи несуть вони також відповідальність, чи ні, як всі інші? Чи все-таки, можливо, так, на якомусь глобальному рівні є така відповідальність? І... Складне питання, тому що так, я про це думаю, а з іншого боку... Я також про це думаю. Я, знаєш, я завжди намагаюся зі своїми гостями розібратися в тих питаннях, які цікавлять особисто мене. Тому я тобі задала це питання, людині, яка, не дивлячись на те, що там чоловік воював на сході після 2014-го, що він зараз в ЗСУ боронить нашу країну, ти все одно... І працювала в Москві, і спілкуєшся з акторами, і з росіянами, які тобі встигли за цей період стати близькими друзями. Мені цікава взагалі твоя позиція дізнатися, а що буде далі? Тому що я вже дивлюся, як змінюються настрої навіть українців. Ну, тобто, ми якось уже потрохи, незважаючи на те, що у нас війна, починаємо пробачати деякі речі. Деякі речі забувати, це реально те, що я спостерігаю у суспільстві, і ті настрої. От, власне, наступне моє запитання, чи думала ти про те, що якщо, наприклад, тобі запропонують зніматися в російсько-українському, українсько-російському проєкті, як це було до війни, що ти будеш робити? Я думаю, що це неможливо. Ну, бо я не знаю, що може статися, щоб зараз хтось з Росії запропонував. Або я не знаю, що може статися, щоб у нас зараз запропонували такий проєкт. Але мені здається, що все-таки, ну, настільки все стало однозначно після 24-го року, що, ну... Після 24 лютого. Ой, 24 лютого, так. Що це неможливо. І взагалі, знаєш, мені просто здається, треба змінити фокус. Все одно в нас там залишається таке, а що вони думають, а що вони скажуть? Ну, ось, наприклад, ти мені сказала про Земфіру, я навіть цього не знала, тому що я взагалі Земфірою не цікавлюсь. Ну, тобто мені, по суті, там все одно, що вона скаже, або просто, ну, якось, мені здається, треба... Це їм з цим жити, все, що сталося, їм це розгрібати їхні... провини колективні і всяке таке. І я навіть коли кажу там про те, що я можу там розуміти когось або комусь там співчувати, але це все одно на рівні того, що я можу це зрозуміти, але в мене немає ні бажання, ні сил це все переживати зараз, тому що мені є за кого переживати зараз. Ну, розумієш, про що я? Я розумію. Це, в принципі, ну, ось, це як би там це не звучало, там, не те, щоб війна допомогла, а все одно в нас такий, ну, ось зараз справді такий шанс концентруватися на собі, а що ми відчуваємо, а що ми хочемо, не зважаючи на... Ну, на Росії в даному випадку. Ти все правильно говориш, але як нам позбутися цього комплексу меншовартості, який 31 рік незалежності нам постійно насаджували? Їхня культура, література, кіно, ти маєш прославитися там, щоб приїхати сюди, там школи акторські кращі, там все краще. Цей комплекс був, ну, і ти, і я це розуміємо. І зараз, знаєш, це заглядання, а у сусіда краще, воно досі є. От як цього позбутися? Мені здається, що зараз навпаки виявилось, що все це нічого не варте. Ну, і виявилось, що все це не варте. Ні ваша школа прекрасна, ні ваша, я не знаю, там якась культура. Якщо ви зараз чините таке.
Мені здається, це полегшення навпаки. Ну, ну для українців має бути, що справді... Тому навіть, що там їх кенселити? Можна навіть нікого там не кенселити. Воно, вони самі себе закенселили, ну, своїми діями. Розумієш? Прекрасно розумію. Наостанок, чи є речі, які б ти хотіла змінити, якщо була б можливість така? От, дався б тобі другий шанс повернутися в минуле і щось змінити? Чи є вони взагалі? Ну так, ну бо є, ми ж вже про це казали, що, мабуть, я б, знаючи, я б не робила, я б не поїхала після 2014 року. Але це, ну, така, це, як це сказати? Ну, ми начебто жили в, ну, ми справді жили в іншій реальності. А зараз вже не можна, зараз вже не можна казати, що ти поза політикою. Зараз вже, ну, це неможливо. А ти погоджуєшся, що культура – це невід'ємна частина політики? Ну так, звичайно, звісно. Просто дуже так багато є людей, і мені серед підписників закидують ще оцю фразу. Ну що ви чіпаєте там співаків, акторів, культура вні політики? Я просто тут на днях подивилася один кліп, який зняли їхні митці, де вони закликають просто росіян війти на війну, вбивати українців. І ну, це заклик, це пропаганда, культурна пропаганда до вбивств. Інакше я це назвати не можу. Ні, звісно, це все, ну, культура – це як? Це відбиток того, що відбувається зараз у суспільстві. Золоті слова. Для всіх, хто й досі мені пише в коментарях, що культура вне політики. А скажи мені, будь ласка, ти з Анастасією Івановою, з якою ви в універі знімалися, підтримуєте відносини? Вона ж в Києві живе, наскільки мені відомо, заміжня за українським актором Владиславом. Так, ми з нею списувались, ну, вже після війни, просто там дізнавшись, як справи, як що. Вони, мені здається, в Литві. Да, ну тобто ми не підтримували близько зв'язок, але ми так дружили на Фейсбуці, тобто ми в добрих стосунках, і да, ми, ну, списувались вже після початку війни, щоб дізнатися, як справи. Це я, користуючись нагодою, зараз хочу запросити Анастасію і Влада до себе на інтерв'ю. А, ясно. Якщо вам цікаво, до речі, напишіть в коментарях, чи хотіли ви їх побачити у мене на YouTube-каналі. Останнє вже точно запитання на сьогодні. Про що ти мрієш зараз, в даний момент, прямо тут і просто зараз? Звісно, щоб закінчилась війна, це єдине бажання. Єдине. І щоб всі повернулись живі, здорові. Ой, вибач. Ти знаєш, я кажу, якщо хочеться плакати, плачати. Про перемогу. Перемога зараз у всіх викликає такі сльози щастя і змішані емоції. Я тобі бажаю, щоб твій чоловік повернувся здоровим, живим. Щоб твої рідні, які перебувають в Києві і в Україні, також були здорові, живі і неушкоджені. І щоб ти обов'язково повернулася з синочком відбудовувати прогресивну, квітучу Україну і зніматися в новому українському кіно. Дуже вдячна тобі за сьогоднішню розмову, за твою щирість, чесність, відвертість. Бачила, що в деяких запитаннях тобі було складно, але те, що ти
витримала моє запитання і була наскільки могла, настільки максимально відвертою. За це особисто від мене величезне спасибі. Дякую, дуже приємно було з тобою спілкуватися. Так швидко пройшов час. Я би ще поговорила. Я думаю, що, знаєш, пройде ще півроку, і нам обов'язково буде про що поговорити ще раз. Якщо вже буде наша перемога, прогнозують вже на весну перемогу експерти. Я хоча так скептично ставлюся до всіх прогнозів, але треба вірити, нам всім треба віра і надія, тому все одно ми хватаємося за цю віру і надію, і, можливо, ти повернешся до Києва і буде привід зустрітися наживо, погуляти улюбленими місцями і записати нове прекрасне інтерв'ю. А якщо вам сподобалося це інтерв'ю, будь ласочка, поставте вподобайку, напишіть коментар, підтримайте мій YouTube-канал, ширте в соціальних мережах улюблені шматочки, цим ви допомагаєте просуванню улюбленого контенту ваших блогерів, не тільки мого. Можете донатити, спонсорувати. Вся інформація є в описі. Заздалегідь вдячні всією командою. Дякую вам. Дякую за те, що дивилися. І дякую за запрошення. Бажаю якнайшвидше перемоги. І тримаємося. Тримаємося. Ми обов'язково переможемо.